Вітаю! З вами Олександр Панарін та урок історії України у 10 класі. Наші наступні уроки будуть присвячені долі України в роки Другої світової війни. Але перед тим дізнаємося, яким було українське питання у міжнародній політиці напередодні війни. Кінець 30-х років ХХ століття ознаменувався формуванням кількох центрів впливу у Європі. На Заході зростала роль нацистської Німеччини, а на Сході – комуністичного Радянського Союзу. У тогочасних політичних колах вважали, що взаємні звинувачення та різниця поглядів не дозволять зблизитися цим країнам за жодних умов. Помилковість цих поглядів дорого коштуватиме не лише Європі. Ми з вами з'ясували, що наприкінці 30-х років у кожній з держав уже сформувався тоталітаризм, очолював який Адольф Гітлер та Йосип Сталін. Ідеології очолюваних ними держав не могли бути реалізовані одночасно. Більшовики прагнули світової комуністичної революції, а нацисти – розширення життєвого простору та європейського панування. Гітлер ворогом номер один називав більшовизм, а Сталін – нацизм та фашизм. За таких умов ніхто навіть уявити не міг, що ці лідери знайдуть спільну мову. Але диктатори мали багато спільного та загалом імпонували один одному. Складність становища українських земель напередодні Другої світової війни полягала у тому, що вони були частиною різних держав. СРСР. В УРСР проживало 23,7 мільйона українців. Польщі – 5,4 мільйона українців, Угорщини – 520 тисяч українців, Румунії – від півмільйона до мільйона українців, Словаччини – близько 80 тисяч українців. При цьому кожна з держав, незважаючи на особливості внутрішньополітичного життя, намагалась ліквідувати прояви української національної окремішності. Уряди цих країн мали власні погляди на розвиток українських земель та прагнули розширити свій вплив за рахунок інших українських земель. Відтак, українське питання опинилося на порядку денному держав-учасниць майбутньої війни. Українське питання цікавило три групи країн. До першої належать згадані вже країни, до складу яких у міжвоєнний період входили українські землі. Вони прагнули не лише втримати підконтрольні території, а й розширити їх. Другу групу складали західні держави – Франція, Велика Британія та частково Сполучені Штати Америки. Вони розглядали Україну як об'єкт геополітичного балансування між СРСР та Німеччиною. Третю групу країн складали Німеччина та Угорщина. Перша не володіла українськими землями, проте дуже хотіла бачити їх під своїм контролем. А друга не бажала вдовольнятися тими невеличкими територіями Закарпаття, які отримала у березні 1939 року. Німці також намагалися використовувати українську карту, аби схилити Польщу до Союзу у майбутній війні проти більшовиків. Під час переговорів між Гітлером та польським послом у Берліні Висоцьким останньому дали чітко зрозуміти, що Німеччина не заперечуватиме, якщо Польща розширить свої кордони до Дніпра та Чорного моря. Звичайно, за умови участі у майбутній війні проти Радянського Союзу. Востаннє перед війною підтвердження цієї позиції було висловлено Польщі у січні 1939 року. Проте поляки, прагнучи вирішувати долю українців, не знали, що їхню долю вже вирішували німці. Претензії на українські землі було висунуто і під час Мюнхенської конференції у 1938 році. Зокрема, вони стосувались території Чехословаччини, де проживали українці. Такі претензії мали Угорщина, Польща й Румунія. Після проголошення автономії Карпатської України Німеччина вирішила скористатися ситуацією та повторити вже реалізований у Судетах сценарій. Німці прагнули використати проголошену унівцями ідею Великої Соборної України. Але для цього необхідно було відібрати українські землі у
Польщі, Румунії та СРСР. На думку французького посла у Берліні, це робилося з єдиною метою – створити велику Україну, що стала б житницею Німеччини. Тож про врахування українських національних інтересів не йшлося. Метою було розширення німецького так званого «життєвого простору» на Сході. Коли навесні 1939 року Гітлер наказав готуватися до нападу на Польщу, українське питання знову стало актуальним. Німці почали формувати групи з колишніх вояків Карпатської Січі та членів ОУН, що мали б вести підривну діяльність проти Польщі. Для цього німецька розвідка навіть встановила контакти із лідером ОУН Андрієм Мельником та переконала його координувати діяльність націоналістів із Німеччиною. Німці переконували ОУНівців, що мають у планах відродження української державності на більшості її етнічних територій. Натомість на Заході все частіше лунала думка, що українське питання спричинить конфлікт між СРСР та Німеччиною. Але на фоні млявих англо-франко-радянських переговорів про колективну безпеку події у Європі набули іншого втілення. 21 серпня 1939 року переговори, в яких ніби було досягнуто перших порозумінь, безуспішно завершилися з ініціативи СРСР. У той же час Радянський Союз та Третій Рейх шукали зближення. Навесні з посади наркома закордонних справ зняли прихильника ідеї європейської колективної безпеки Максима Литвинова та призначили пронімецького В'ячеслава Молотова. Саме останній поставив свій підпис під документом, що відкрив Гітлеру шлях на Польщу, у складі якої перебували західноукраїнські землі. 19 серпня 1939 року у Берліні було укладено німецько-радянську торговельну угоду. Німеччина надавала Радянському Союзу 200 мільйонів німецьких марок кредиту, який забезпечували шляхом постачання заводського обладнання та військової техніки. СРСР мав поставляти Рейху продовольство та сировину. Що ж отримувала кожна зі сторін? Торговельна угода передбачала постачання Радянським Союзом Німеччині 1,5 мільйона тонн зерна, бавовну, лісоматеріали, бензин, мідь, нафтопродукти і це далеко не повний перелік стратегічної сировини, необхідної для ведення війни. Радянський Союз був настільки сумлінним у виконанні своїх зобов'язань, що останній ешелон продовольства та сировини німці прийняли у ніч нападу на СРСР у червні 1941 року. Натомість Німеччина поставляла Союзу військову техніку, в тому числі й недобудовану, та літаки, кількість яких не могла зміцнити боєздатність армії. Цією угодою Німеччина мала стримати СРСР від домовленостей із Великою Британією та Францією. Їй це не лише вдалося, вона отримала значно більше, ніж торговельну співпрацю. Вже 23 серпня 1939 року світ облетіла новина про підписання у Москві радянсько-німецького договору про ненапад. Гітлер поспішав з укладенням пакту, тому німецький представник на переговорах у Москві, міністр закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп, погоджувався на більшість пропозицій радянської сторони. Натомість важливість цих переговорів для СРСР підтверджував той факт, що на переговорах міністрів закордонних справ був присутній Сталін. Що ж передбачав договір про ненапад, більш відомий як пакт Молотова-Ріббентропа та таємний протокол до нього. Документ укладався на 10 років та передбачав, що сторони дотримуватимуться взаємного нейтралітету у разі, якщо одна з них зазнає нападу третьої сторони. Радянський Союз майже до кінця свого існування тлумачив пакт як спробу відвернення війни та заперечував наявність таємних домовленостей, у яких йшлося про задоволення територіальних претензій обох держав. Таємний протокол до договору про ненапад надав Гітлеру свободу дій у Європі та відкрив шлях нападу на Польщу.
Таємним протоколом передбачалося розмежування сфер інтересів СРСР та Третього рейху у Східній Європі. Східна Польща з Варшавою та Литва визнавалися сферою інтересів Німеччини, а Західна Україна, Бессарабія, Фінляндія, Естонія та Латвія – Радянського Союзу. Кордон між Німеччиною та Радянським Союзом встановлювався по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. До СРСР, крім етнічних українських та білоруських земель, переходили заселені переважно поляками частина Варшавського та Люблінське воєводства. Таким чином, таємні домовленості було спрямовано на порушення суверенітету та територіальної цілісності незалежних держав. Два диктатори змовилися перерозподілити світ. На них відповідальність за розв'язання війни. Обидва диктатори були задоволені укладеними угодами та підписаним протоколом. Кожен вважав себе переможцем у цій дипломатичній грі. Про українців та обіцяну їм підтримку на певний час забули. Гітлер мав реалізувати інші плани, які розпочалися із ліквідації Польщі, про що вже було домовлено із СРСР. Світ стояв на порозі Другої світової війни, найбільшої за наслідками трагедії в історії людства. Тепер ви знаєте, яким було становище українських земель напередодні Другої світової війни. До нових зустрічей!